Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні в нас запланований аналіз робіт з петриківського розпису. І нам буде проводити пані Ліля, майстриня України. І ми чекаємо на її приєднання. І коли пані Ліля приєднається, я вам представлю нашу народну майстриню України, викладача академії, яка хвилинку. Чекаємо на її приєднання. Так. Чекаємо на приєднання майстрині. Добрий вечір, пані. Вітаю. Добрий вечір. Друзі, хочу вам представити, в нас вже традиційно кожного місяця проходить аналіз робіт для того, щоб ви змогли рости і бути впевненіші в своїх роботах. І проводить аналіз робіт дипломована майстриня України, викладач Open Art Академії Лілія Зоркіна. Вітаю вас, пані Лілія. Вітаю, дякую за представлення. Я так бачу, дівчатка підтягуються. Хочу сказати декілька слів і передам вам слово. Збирала всі роботи, які надсилали. Якщо я якусь роботу пропустила, не хвилюйтеся. Просто напишіть нам про це, вкажіть, і наступного разу ми обов'язково її розглянемо детально і проаналізуємо. Ніби я всі зібрала роботи, бувають всякі моменти, тож зарані вибачаюся. Так. До речі, друзі, наступного разу ви надсилайте роботи, будь ласка, в особисті повідомлення, тому що насправді збирали роботи із групи, і там ще десь були роботи, тому насправді можемо якусь роботу пропустити. Тобто, якщо ви наступного разу будете планувати, щоб пані Ліля провела аналіз робіт, то будь ласка, надсилайте в особисті повідомлення або пані Лілі, або академії. Добре? Дякуємо вам за вогники і чудово, що ви приєднуєтеся. І розпочинаємо. Пані Ліля, передаю вам слово. Так, дякую. Розпочинаємо. Робіт достатньо чималенько, я буду змістовно, щоб і встигнути в час вписатись, і щоб детально розібрати. І почнемо з першої роботи. Деякі роботи підписані, і ви можете бачити автора робіт, деякі ні, це вже залежить від самих дівчат, від майстрині, початківців, малювальниць. Почнемо. І перша робота, що мені дуже сподобалось, це підмальовка фону. Чи, можливо, такий папір, чи заготовочка така, там є такі ніби як мандали, розеточки вже промальовані. Можливо, ви самі їх промальовували, це дуже цікаво. Так, знаєте, хочеться приглядатись, і така раз, і в погляді є зацепка, хочеться привертатися увагу і дуже ненавязчиво, ніжно. Оця підмальовка на полотні, ніби дерево намальоване, я не знаю, як технічно виконувалось воно, цікава задумка і мені сподобалося сама ідея. І щодо самої композиції. Композиція гарно розміщена, в центрі витримані рамочки, витримані поля, і вона вільна, вона дихає, не давить, не випирає за контури, за поля. Дуже грамотно розміщена. І виконана композиція теж дуже грамотно. Побудова, послідовність, направлення додаткових елементів. Ці петушинки, стебелинки, які продовжують нашу композицію, вони досить правильно повернуті, правильно нахилені, правильно виконані, збудовані, змонтовані.
в цьому все дуже добре. От, стримані кольори, приємні такі стримані кольори. І я повторювалася в попередньому аналізі, і зараз ще раз зверну вашу увагу. Це лише моя пропозиція, розумієте? Тобто дуже вона така в стриманих кольорах, і всі кольори в одній тональності. А хочеться трошки якоїсь живинки, якоїсь яскравості, акценту. Можливо, і вона й така гарна, і так може бути. Тобто я ще раз наголошую, що це лише пропозиція. І зробити, наприклад, ягідки, тут дуже красиві ягідки, трошки яскравішим кольором, щоб вони відрізнялися від основної роботи, і вони вже будуть слугувати як акцентом, знаєте, так, виділятись трішечки. І якщо так залишити роботу, це можливо ви виконаєте в наступній роботі. Цю не потрібно чіпати, хай вона така й буде. І якщо ви якийсь акцент робите, наприклад, в кольорі або в композиції, в даній роботі я пропоную в кольорі зробити всі ці ягідки яскравішими, такими виразнішими, то цей же ж колір потрібно внести потім у всю роботу, але дуже, так знаєте, помірно. Наприклад, серединки десь поставити у квіточках, щоб вони яскраві були. Можливо, точечку, яка зводить нашу цибулинку, да, всі пелюсточки. Можливо, тоненька серединка у листочків, тобто дуже трішки. Тобто якийсь акцент кольору ми робимо яскравіший, і потім його дуже помірно вводимо в усі елементи нашої композиції. Тоді вона буде така, знаєте, більш така чіткіша. Якийсь колір один, якийсь елемент буде такий більш виразний і привертатиме акцент. Це лише рекомендація. Тут немає зауважень щодо цієї роботи, просто мій погляд, як її зробити ще більш привабливою і цікавішою. Вона і так гарно виконана. Тобто, щоб ви розуміли, що тут немає в мене ніяких, що технічно, що композиція, зауважень. Просто такий маленький мій особистий погляд. Слідуюча робота дуже так, знаєте, приємно сприйняття, коли така експозиція. Ну, не просто сфотографували там роботу свою мальовочку, а там кілька пензликів, квіточка, та там і пелюсточки. Вона дуже цікаво так, ну, вже більш так професійно виглядає. От. Ну, є тут маленьке, тут виглядає, там щось видно, ну, то таке. Я бачу ріст, бачу вже ваші, знаєте, такі зацікавленості у подачі своїх робіт, і це дуже приємно і радує. Щодо композиції. Єдине маленьке таке зауваження по композиції, а по техніці виконання і кольоровій гамі, і техніці відпрацювання нема жодних в мене зауважень. Єдине, подивіться, у нас в центрі велика, це мальовочка, да, такий мотив невеликий петриківський, і в центрі дуже велика квітка. От. І дивимося на низ, і якщо ми розділимо так пополам, щоб навантаження, нам потрібно в будь-якій композиції, щоб низ був більш навантажений. Тут більший листочок, але калинка дуже маленька. Гармонічніше виглядала б ця робота, якби ця калинка була більшенька, так, важча, трошки вона перетягувала вагу на низ і на себе. І все. Тут далі все я б не робила ніяких змін. Оце єдине, що лише збільшити калиночку, і все. Це щодо композиції і розміщення, знаєте, таких пропорцій. От, більш ніяких зауважень. Все гарно виконано, тендітно, гарні такі, якщо збільшити, погано, змінюється якість зображення. Такі цікаві, гарні петушинки, ідеї, стилізування, все все Так, слідуюча робота. От дуже гарна робота, і експозиція, так, да, і проглядується тут все до смаку, в міру. Це щодо фотографії і подачі. От. І щодо композиції, дуже цікава композиція, цікава тим, що виконання не схоже, не подібне до більшості мальовок, робіт майстрів, і це привертає увагу, тому що вона не схожа на, знаєте, на поточні всі роботи, які ми просто відпрацьовуємо, набиваємо свою руку, працюємо, вдосконалюємо свої навики. Тобто вона вже така продумана і своїм смаком, своїм стилем, своєю подачею.
І дуже такі, знаєте, різнокольорові петушинки, такі додаткові елементи, але вони так гармонійно заповнюють цей простір. Вони, нібито незвично, да, так і там і червоні, і жовті, такі зелені, сині, самі ці елементи, такі повітряні, такі, які доповнюють, але дуже гарно в даній роботі дуже гарно виконано. І ваза у вигляді, знаєте, такої квітки, цибулинки. От підкреслює таку чіткість, як натюрморти, як квіти в вазі стоять. Ну, цікава така і подача, і ідея. Лише хвалю. Слідуюча робота. Я теж уже в попередніх аналізах вам говорила про таку техніку, і зараз ще хочу звернути увагу. Ось дивіться, ви прописали квіточку світлішим кольором, а потім ніби ще по одній зерняці затемнювали серединку і кожну пелюсточку, і вона ніби об'ємна. Використовуйте цю техніку, особливо на таких роботах. Тобто, отак, як ви виконали тут, можна це виконати і в рамочці. Тоді ви підкреслите рамочку, тобто темний слід залишається від пензлика, да, з фарбою зернятко, а зверху поставте ще більш світлішеньку, щоб вона буде ніби об'ємна, ніби така, знаєте, в перспективі такий елемент буде вирізнятися. Тут, можливо, така чи поробка, чи дерево, не знаю, структурне. Я бачу, що було важко досить писати. Можливо, такий виріб, можливо, ви трішки не підготовили, не загрунтували, не зашліфували поверхню. І я бачу цю структуру навіть крізь фарбу. Вам досить було важко малювати. Ви брали або дуже рідку фарбу, щоб залишився гарний чіткий слід, або дуже густу, щоб протягнути. Тому це із-за того, що, можливо, я можливо, помиляюся, але по фотографії те, що я бачу, що структура поверхні не досить гладка. Легко писати на поверхні, коли вона настільки відшліфована і підготовлена, ніби як скло, орскло, знаєте, така, на ній тоді легко сковзять всі елементи, легко протягуються. Не потрібно брати дуже густу фарбу, по кілька мазків. Тут от мені таке здається відчуття, що ви один раз протягли мазочок, можливо, підмальовка, можливо, 2 рази. От вона густувата, вона не тягнулася так, як потрібно. А тут брали занадто рідку фарбочку, щоб залишити чіткий слід. І це помітно. В общем, щоб скрити отакі елементи, зверху можна ще нанести один колір, і він стане об'ємним. І просяться і оці петушинки, тобто, знаєте, ніби ще одним живинку таку прописати. Вони всі однотонні, нема перехідного мазочка. Навіть у цих петушинках, у листочках є, у квітах є, а в цих деталях вони всі однотонні, одним тоном, одним зеленим кольором виконані. А якщо ви будете їх з додатковими відтінками протягувати, там, набирати на пензлик, це додасть вашій роботі більш такого цікавої подачі, цікавого зображення. Тобто не буде такі одноманітні, знаєте, чашечку намалювали там у квіточки, вона всі елементи одного кольору, нема перехідного мазочка. Трішки вмикайте навіть кошачим пензликом, там світліший, темніший, можливо, холодний відтіночок, там синій, зелений, щоб трошки переливалися кольори, тоді буде набагато цікавіша ваша робота. Так, слідуюча робота. Таких робіт і дівчатка, і я малюємо дуже багато. Ми відточуємо, набиваємо свої навики, відточуємо майстерність. Саме такі невеликі мальовки, мотиви, шукаємо, перемальовуємо, копіюємо, надихаємося іншими роботами. І це одна така ж робота. Тобто ви навчаєтеся, ви розвиваєтесь, практикуєте, і це дуже приємно. Маленькі такі зроблю зауваження. Я розумію, що це початківська робота, і ваші навики, вони в процесі, ви їх набудете, коли будете малювати. Тому такої великої зауваження я не буду робити. Ви працюєте, ви малюєте. Але хочу звернути увагу, ось подивіться, коли ви тягнете мазочок, і він тут у вас в кінці ніби не дотягнутий, бачите, ніби перерватий. Тут гарно видно. У цибулинках, квітах не видно, тому що ми накладаємо кожен мазочок один на одного, а потім прикрашаємо його, там, стилізуємо, декоруємо і закриваємо якісь неточності. Тут їх видно. Якщо так і виникло, а ще таке зроблю відступлення, чому таке виникає? Виникає, коли густа фарба, коли не гладкий
гладкий папір, він такий шершавий, ніби для акварелі, тоді важче протягнути до кінця мазочок. Тобто треба підібрати і папір, щоб гладкий був, і досить гарно вгадати і розвести фарбу. Тобто, щоб вона ж не потекла, не була як водичка, але щоб і не була густа. Коли загуста фарба, вона не дотягується пензлик. Можливо, технічно ви ще не зрозуміло, що можна прокрутити пензлик. У нас, до речі, є запис ефіру, де я, називається, здається, приборкати кошачку чи приборкати пензлик, і там я показую детально, як протягувати оці мазочки, як прокручувати в руках пензлик, щоб дотягнути до кінця цей мазочок, щоб він був завершений, а не перерватий. В общем, якщо у вас вже і не виходить, не можете дотягнути, то включайте свою фантазію, нам треба його заховати. Нам треба попетушити, ще одну петушинку витягнути, щоб оці всі недотягнуті мазочки, їх заховати, так як в цибулинці, щоб їх не було видно, щоб навіть я не могла вам зробити зауваження. Тобто, така маленька підказочка, як виходити з положення з таких моментів. Так, пані Ліля, я трішечки просто скажу. Ви згадали про цей ефір. Насправді цей ефір дуже такий ємкий, і пані Ліля багато приділила уваги саме, як малювати пензликом котячкою. Ви цей ефір можете знайти або в аккаунті пані Лілі, або в аккаунті Академії. От дивіться по назві, і ви його обов'язково знайдете, і рекомендуємо. Це такий відео, до якого ви можете долучитися і передивитися уважненько, тому що це дасть вам зріст. Тобто ефір є в запису. Будь ласка, перегляньте. І, пані Ліля, я ще хотіла вас попросити, ви зазвичай на всіх ефірах показуєте, але скажіть зараз на цій роботі про рамочку. Про рамочку, так. Я спочатку сказала, що це навчальна робота, наче так. Трошечки так, думаю, не буду сильно робити на акцент, але рамочка, так, привчайте себе навіть на таких початкових роботах, коли ви в процесі навчання, відпрацювання до рамочки. Перше, з чого ви починаєте, відкресліть рамочку олівчиком. Я дуже часто показую, як саме це зробити, і зараз знову покажу вам, щоб ви побачили, як швидко, легко, без лінійки, рівнесенько провести рамку на будь-якій поверхні, не лише на папері. Я беру олівчик ось так в руку. Хто з нами давно, то знає це і користується цим прийомом, а хто вперше, то зараз дізнаєтесь. Дивіться, беру отакого, бачите, так як дітки маленькі беруть олівчик, і виставляю палець. Цим пальчиком я буду вести по краю свого предмета. Це може бути папір, доска, тарілка, будь-що. І якщо фігурно, дуже легко, гарно, фігурно і рівненько проводимо. І виставляю свій олівчик на ту ширину, яку я хочу, щоб в мене була рамка. Хочу, щоб маленька була полосочка, я провела маленьку. Надо мені більша, я провела більшу. Да? Повертаю і прямо миттєво на вашому листочку, на вашому предметі відразу буде рамочка. Тобто це дуже легко і швидко. Дякую, пані Ліля. Так, ідемо далі. Слідуюча робота дуже цікаво виконана, правильно, професійно розміщення, кольорова гама, лише трішечки технічно ще не дотягнута. В чому ж поєднання кольорів гарне, композиція гарна. Маленьке зауваження, бачите, трошки треба оце ж по колу, коли ми беремо якийсь предмет круглий, який в мене так само, як я щойно показала, що ми ведемо рамочку, ось, наприклад, як кругла. Ось я відступила, дивіться, мене відразу, не потрібно там викреслити чи щось на круглому предметі. І вже потім ми малюємо композицію і не виходимо з рамочки. У вас тут трішечки то там трохи не хватило вам простору для бігунця, для обрамлення.
Оцей такий момент. Дуже гарно виконана і пташка, і композиція. Лише є маленькі технічні недомальовочки. Дивіться, у вас ягідки висять в повітрі. Тут є петушинки, і приємний колір, поєднання кольорової гами досить приємне. Тобто треба з'єднувати. У нас всі елементи з'єднувані, вони не можуть висіти в повітрі. Листочок трішечки не дотягнутий, ще 2 мазочка дотягуємо. От. Дуже, дуже зручно малювати. От, наприклад, ви розмістили по композиції свій бігунець. Квітка, ягоди, листочок, калинка, навіть такого холодного кольору, неважливо, це калинка. Да? Потім все, що ми робимо, ми зводимо калинку, зводимо ягоди і з'єднуємо і крутимо тарілочкою, щоб всі елементи були подібні, щоб ваш бігунець повторювався, щоб це був орнамент, а не довільна композиція. І вже лише потім ми прив'язуємо листочки, додаткові, тут не вистачає листочка або якихось елементів. Якби ви провели стебелинку і з'єднали, ви б вже до них приєднували додаткові елементи, навіть можна і кошачкою, да, там якісь, вже б розуміли, як приєднувати, як малювати, буду промальовувати даний бігунець далі. І тут гарна пташка в центрі, не потрібно ніяких елементів додаткових, нічого. Ну, такий маленький, працюйте, розвивайтесь, слухайте і використовуйте все, що я підказую, і працюйте далі. Дивіться, ще не вистачає зрачка. Бачите, ви поставили для очка білий, яблучко, да, там ніби, а темненької зрачка не вистачає. Трошки, наче як не бачить, не сфокусований погляд, анатомічно не промальований око у нашої пташечки. Ну, тут маленьку точечку треба поставити. Боже, яка ви молодець. І таку детальку помітили, і також звернули увагу. Дякую вам. Так, йдемо далі. Слідуюча робота, і це, можливо, знаєте, цей лампа настольна, да? Там з одної сторони, тобто виріб один, але це з одної сторони, а це продовження, тут я бачу. І от дивіться, ви тут відступили і гарно, і завернули, і не вийшли за контури своєї композиції, а тут не хватило. Треба або менші, от що я говорю, от чітко провели, і як хочете, хоч викручуйтесь, не викручуйтесь, все. За цю лінію ви не маєте виступити. Не можете, все. Отак, якби ви спочатку провели. Можливо, проводилося, але потім в процесі або забувається, або немає такої, знаєте, як в привичці, все. Оце лінія, і я за неї не виходжу. От. Нам треба було придумати, як туди вмостити якісь елементи додаткові, щоб не дотягнувся пензлик до краю, щоб не врізались наші кінчики листочків наших петушинок, стебелинок. От. По композиції гарно розміщено, гарно скомпоновано, продумано і дуже гарний такий предмет. Набагато цікавіший, чим просто жовтий і не розписаний. Розписувати всі свої речі. Я пам'ятаю, як я вчилась, в мене все підряд, все, що попадало під руки, я його розписувала. Дарувала, ще воно було недосконалене, ще були там такі на такому етапі. Все, що мені траплялось під руки, що можна було розписати, я його розписувала. Ну і дівчата так само, я впевнена, так само розписують все, що можна в інтер'єрі, в обіході. Дякую. Пані Ліля, чекайте, зараз я просто хочу, щоб це залишилося в ефірі, да, щоб люди почули слова подяки вам. Тут вам є слова подяки. Супер, як гарно. Доброго вечора, дуже цінні поради. Доброго вечора, друзі, всім. Да, я просто ви з нами вітаєтеся і не хочу перебивати пані Лілю. Да, ми дуже раді вас всіх бачити, і це чудово, що ви приєднуєтесь, тому що кожен ефір, він, пані Ліля розкриває і розповідає щось нове. Тобто навіть в ефірі ми вчимося. Тому це насправді дуже цінно для вас, в вашу скарбничку, да, всі поради пані Лілі. Пані Ліля, і я ще 2 слова скажу. Дуже хочу вас попросити, може, коли ви захочете зупинитися, бо я вас перебивати буду старатися не перебивати.
От, я маю трошки дещо анонсувати, тому коли ви там, да, то Так, дасте мені слово трошки. Домовились? так. Дякую, дівчатка, за такі компліменти і повідомлення. І запам'ятайте, що не було б вас, не було б і нас. Без вас немає нас. Це правда. Так, і слідуюча робота, і теж хочу почати із плюсів і похвали, а потім вже трошечки додам такі зауваження. Дуже гарні поєднання кольорів. Цей такий ніжний, бусковий, фіолетовий. Я бачу, що ви спочатку пофарбували папір, а потім вже малювали композицію. Ну, малювали мальовочку таку. І дуже гарна і розтяжка, і вона підкреслює цей колір, такий холодний, він завжди підкреслює і дає яскравості теплим, помаранчевим, жовтим кольорам. Це водночас і дуже смачне поєднання, яке неможливо. Тобто у жовтого предмета завжди буде тінь фіолетового холодного відтінку. Це закон кольорознавства і в живописі, щоб ви, до речі, знали. І в декоративному теж воно і досить важке поєднання, тому що якщо не вгадати не відтінок, а насиченість цих кольорів, вони можуть зіграти обратний ефект. Зворотній такий напрямок. І може не радувати, не приваблювати погляд, а може рвати і психологічно дуже давити. Якщо дуже яскравий помаранчевий і дуже насичений фіолетовий колір, вони рвуть навіть психіку, я б так назвала. І в той же час це дуже смачні такі поєднання кольорів, які підсилюють і підкреслюють один одного. Тут треба вгадати і насиченість цього кольору, і баланс акценту, тобто пропорцію цих кольорів холодного і теплого. Тут ви вгадали, тобто на цю роботу дуже приємно дивитись, і вона не визиває такого резонансу внутрішнього, знаєте, несприйняття цих кольорів. Приємно сприймається. Щодо рамочки, дивіться, знову, якби ви трішки відступили, а в даній роботі, навіть в задумці, треба було б чималенько так відступити, залишити поле, так чималенько, і тоді б ваша робота була більш така, знаєте, зібрана, з простором, бо так вона ніби, знаєте, не завершена, не домальована, десь проситься або фона додати, або продовжити композицію. Ну, немає такої чіткого кордона для вашої роботи. Він такий розмитий і випирає, прямо місцями випирає. От надпис. Це саме головне, що може залишити навіть не професіонал, навіть початківець. Саме головне, що може залишити на своїй роботі, це підпис свій. І ви так, таке слово ще раз скажу, похабно підписали свої імена, перерито, пополам, не містилося, не красиво. Тобто ваша робота це одне, а підпис це ще головніше, тому що це, як, знаєте, як ця робота намальована, вона мною намальована, я вложила сюди душу, тобто ви їй даєте ім'я, даєте ідентифікацію своєї роботи, вона тоді стає ціннішою, навіть така мальовочка, навіть ваші там нащадки, діти, онуки знайдуть, Боже, як там малювала бабуся чи прабабуся, диви, яка робота, тобто, а це точно її, точно, дивись ініціали, тобто це гріє потім душу. Я знаходжу такі роботи у своїй родині, манісінькі, вони не мають якоїсь цінності матеріального, але вони дуже теплі. Коли там підпис, якийсь рік стоїть, як фотографії роздивлюємося, і це цінується в родині. Цінуйте себе, цінуйте своє я, своє авторство. Це важливіше, ніж сама робота. Така маленька, щоб ви не підніміть свою самооцінку. Ви того гідні, і робота гідна цього. От. Це важлива порада. Так. І щодо виконання технічного, є, ще треба працювати над чимось, да, там, на відточуванні, але все одно робота дуже приємна і гарно сприймається. Працюємо далі і вдосконалюємося. Слідуюча робота, от, дуже так грамотно, є простір, середина нашого композиції, гарно продумана, в колі,
гарно завернуті, усі витягнуті, знаєте, такі пластичність, еластичність, рух відчувається у стебелинках, повернуті квіти грамотно. В цьому немає. В колір, гарне поєднання кольору. Але я ж думаю, ну треба ж до чогось, ну, як хоч якесь зауваження. Або залишився слід від білого олівчика. Бачите, тут є маленький. От, як вам підказати, що робити в таких випадків? Ну, важко на такому чорному, навіть коли ви простим олівцем, а потім витираєте, залишається слід. Зараз я вам підкажу, дам такий маленький лайфхак. Зараз спробую знайти і показати. Пані Світлано, говоріть, а я знайду ту ручку і потім підкажу. Дякую, якраз, да. Ви знаєте, ну, те, що наразі в академії проходить День відкритих дверей, і кожного дня ми проводимо ефіри, і проводимо майстер-класи. От, і 11 листопада, саме тоді, коли буде день народження академії, да, буде оголошення переможців. Хто намалює з 3 ефірів або кульку, яку показувала пані Ліля, або гарбуза слобожанським розписом. Тобто, якщо ви намалюєте 3 роботи, сфотографуєте, опублікуєте в мережі інтернет і відмітите Open Art Академію, 11 листопада ми будемо оголошувати переможця. І так як академії виповнюється 5 років, то нагородженням буде подарунковий сертифікат. Подарунковий сертифікат номінацією в 5 тисяч гривень на навчання в Open Art Академії. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до прямих ефірів, запрошую вас. От, і ще ви перші. Ми ще нікому про це не говорили. От, і всі, хто наразі з нами, і хто буде дивитися в запису цей ефір, я хочу оголосити, що Open Art Академія буде організовувати арт-тури навчальні. От, і перший тур, да, ми будемо проводити з пані Лілією. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашими анонсами. От, і от ви зараз нас слухаєте, я просто хотіла запитати, от всі, хто наразі з нами, от якщо цікаво таке, чи було б це, я по-другому задам запитання, чи було б це вам цікаво? Якщо цікаво, от просто надішліть нам серденько в коментарях. Добре, друзі? Дякую вам. Пані Ліля, вже ви готові чи ще мені? Можете говорити, да, говоріть. Ні, я завершила свою думку. Все, тоді я продовжу. Я відкладу на хвилинку, відкладу планшет і покажу. Юху! Ура! Чуєте? Значить, цікаво і будемо працювати далі. Так, дівчатка, коли ви малюєте на тканині, навіть будь-якій поверхні використовувала оці ручки. Це ручки із зникаючими чорнилами. Тобто, якщо ви ними намалюєте щось, да, що вона не пише, щойно писала, а зараз вже не пише. Ще одна в мене є. Намалюєте, і потім вони продаються, тобто для школярів там підтирати. Від нагріву зникає слід. Ну, звичайно, якщо це такий чорний папір або, наприклад, дерево, да, то не можна витерти так. Я підогріваю свій виріб, це може бути сумка там розписана на тканині чи на дереві, на будь-чому. Воно малює, ця ручка малює по будь-чому. Я просто його підогріваю феном.
коли робота вже намальована, висохша, але видно цей слід, і ручка ця повністю зникає, сліду ніякого немає, не залишає нічого, тобто ваша робота буде охайна і чиста. Тобто ви сміливо можете придбати таку ручку, сміливо малюєте композицію, там як все, що вам потрібно. Ну, зараз в мене нема фену, вона ніби стирається від натирання, да, коли зігрівається і зникає слід. От. Але феном дуже вона швидко, раз, і просто миттєво вона зникає цей слід. Користуйтесь такими ручками, придбайте і малюйте композицію, тоді ніколи не буде видно, бачите, промальовано, чи крейда, чи білий олівчик, там, щось слід залишився. Навіть коли ви будете витирати його, він все одно на чорній поверхні, навіть гумочкою буде видно, що воно витерте, воно не ідеально буде. З цією ручкою роботи будуть ідеальні. Крутезний лайфхак, пишуть пані Ліля, багато дуже сердечок нам надіслали. Я хочу уточнити, завершити, бо, можливо, я не розкрила все ж таки повністю нашу ідею. Клас, а в Дніпро ви приїдете, нас запитують. Насправді ми вас заберемо з Дніпра. Ми вас заберемо з Дніпра і ви приїдете на узбережжя Адріатичного моря. От такий план, да. Тому арт-тури будуть на узбережжі Адріатичного моря, дівчатка. Пані Ліля? Так, дякую і продовжую далі. Зараз подивлюсь ще гарне розміщення. І слідуюча наша робота. Дуже цікава подача, оригінально продумана. Це Галина Дудар, я вже її впізнаю, її роботи, в неї свій почерк, свій стиль, вона натхненно працює саме в цьому направленні, і її роботи відразу помічаються, відразу навіть на просторах інтернету я відразу знаю, чия це робота, тобто я її пізнаю. Небагато у нас таких дівчат, з якими ми тісно працюємо, але вони є. Досить, я б не сказала, не так багато, але вони є і досить гарно є. Тобто це десяток таких дівчат, яких відразу я роботи помічаю. Малесеньке таке моє зауваження по композиції. Жодного нема. От у нас у верхній частині, якщо ми так проведемо, от тут у нас дуже велика пустота. Тобто потрібно продумувати так композицію, щоб не було густо і не було пусто. Тут все ідеально заповнення і промальовано, а в цьому верху, в куту, я б так назвала, дуже пусто. Тут потрібно або, можливо, листочок один, завиточок, десь отак витягнути, чи звідси, чи із гарбузика, з ручки. Тобто подумайте, просто я різні варіанти і ідеї вам даю, а ви вже подумайте. Можливо, метелика намалювати, да, там красиво. Можливо, півквіточки отак виглядає, отакої, і вона тоді продублюється. Будь-який елемент, але отут хочеться заповнити не повністю все, а отаку якусь одну петушинку, можливо, такою десь і листочок, чи півквіточки отак виглядає, чи завиточок, чи колосочок, якийсь такий елемент незначний, щоб трошечки тут заповнити цей простір, щоб його врівноважити. І все, більш жодного такого зауваження. Так, слідуюча робота. Вибачаюсь. До речі, отаких схем, таких розкреслень, карток у мене дуже багато. Я і навіть зараз розкреслюю якийсь великий масштабний листок і роблю різні варіанти пошуку там квітів, комбінацій, таких замальовок. Наприклад, я шукаю стилізування там і намалювала одну цибулинку, зараз вам підкажу, і бачу, що в процесі, коли я виконала одну, і зразу бачу, що хочу змінити, або в мене виникла ідея, що щось додати, якийсь елемент в декорі, там, в стилізації, і я відразу поруч малюю з новою ідеєю. Тобто вони подібні, але змінюються. Або метелики, да, там, і я хочу змінити слідучі, вони маленькі, не окремі, і це я розумію, що це така практична більш робота. І мені такі розкреслення дуже допомагають. Як хто ще так не робив, то скористайтеся. І все на одному листку, знаєте, як такий посібник, примірник для майбутніх робіт.
От, це гарна ідея і використовуйте. Щодо окремих елементів, там зараз трошки вам підкажу. Деякі гарно продумані, наприклад, бо це вже може бути окремою композицією. Тут дуже гарно продумано. Тут можна трошки допрацювати, але по пошук такий шукайте. Але я хочу звернути вашу увагу щодо калинки. Подивіться на свою калинку. Вона не досить чіткої округлої форми. А це дуже важливо. Зараз я вам трішечки. Ваша калинка буде такою, якою ви її намалюєте олівчиком. Тобто, якщо ви намалюєте її круглою, так від'єднали, така ваша калинка і буде. І ви не виходите там піпеткою, до вас не несе в бік. Так чітко ми малюємо по тій формі, яку намалювали. Це може бути будь-якої форми ваша калинка. Тобто, як ви її вималюєте, навіть кругла, там. Отака тут, це буде така чашечка. Пані Ліля трошки вище. Там якась чашечка, там тримає. Тобто, якої форми ви намалюєте, така ваша калинка і буде. А в вашому випадку, таке відчуття, що ви олівчиком, де воно? Що ви олівчиком не промальовували цю роботу, а відразу починали малювати піпеткою і там намагалися самою піпеткою сформувати саму грону калинки. Промальовуйте олівчиком, промальовуйте все, продумуйте, якщо вам ще важко. Тобто вона трошки неохайної, некрасивої, несимпатичної форми, я б так її назвала. Хочеться цю трошки заокруглити. І подивіться, у вас дуже багато рядів калинок. Тобто, якщо у вас величезне гроно, малюйте пальчиком, щоб це було 2 ряда, максимум 3. Щоб ваші ягодки, в такій великій гроні, вони мають бути, десь 2 ягодки, це як одна, тобто об'єднати. Тоді дуже красива калинка. Просто спробуйте і проаналізуйте самі, подивіться на цю різницю. Ви побачите, що калинка, коли дуже великі ягоди в ній, вона набагато симпатичніша. І якщо така велика грона, а піпетка маленька, не затикуйте, не задрібнюйте ці окремі ягідки, малюйте пальчиком. Якщо на стіні, наприклад, то ми можемо прокрутити пензликом, або таку прямо вималювати дуже велику таку ягідку, отаку пальчиком, і красиво її, щоб залишився слід і блік. Просто спробуйте, ви побачите, що така калинка набагато симпатичніша і цікавіша. Слідуюча робота – це ескіз. Ескіз до досточки. Продумано, оригінально, дуже допомагає, коли у вас вже є виріб, у вас вже є композиція готова, така наглядна. Ви вже набили руку на ній, і тоді досточка вже буде ідеальною. Тобто все гарно продумано, все композиція, розміщення, бігунець. Якщо це бігунець, то у вас же ви маєте відступити, а досточка більшенька, тобто поля мають бути. Якщо це край, наче як досточки, то місцями теж прослідкуйте. В оригіналі я зроблю наче зауваження, а ви вже, коли будете малювати, щоб не доторкались ваші елементи, не впиралися. Бачите, тут у нас спирається елемент, тут майже з'єднується, тут дуже близько. Тобто чітко, щоб ви рамочку проводили. Тут дуже сильно багато відступлено, а тут дуже не вмістилась наша. Я розумію насправді, чого так виходить. Ваша кошечка досить велика. Тобто ви поставили одне зернятко, а потім не зуміли поставити на пів пензлика, тобто не на весь пензлик зернятко, а на пів пензлика. Це такий навик, треба ще відпрацювати. Тобто, щоб маленький був, дуже маленький зернятко наше. А яка у вас кошечка була, таку ви і поставили, тому воно туди вперлося, впритик до нашої рамочки. Що допомагає мені? Або набити руку і з великої розміру кошачки поставити маленький зернятка, попрацювати, просто сісти і попрацювати там вечір-два, і вам достатньо буде. Або ж мати у себе в своєму арсеналі кілька котячих пензликів, більший і менший. Більшим пензликом ви якісь виконуєте лінії, протягуєте стебелинки довгенькі, навіть цибулинку можна малювати, і маленька кошачий пензлик, вже він допомагає вам там намалювати дуже маленький такий елемент. Як нам добитись, де знайти, купити, придбати таку тоненьку кошечку,
І просто нею малювати, вона змальовується. За місяць роботи вона змальовується і з великої стає маленька. Так, так. І щодо практики, да, от практики малювання на кожен день. Пані Ліля підготувала такі майстер-класи, до яких ви можете підписатися. Ця послуга в академії називається майстер-класи по підписці. Дівчатка, там більше 100 майстер-класів. От, і вони поповнюються. Да, і цих майстер-класів, в цих майстер-класах пані Ліля показує малювання різними техніками. Да? Там підписка називається «1000 плюс одна петриківська квітка». Да? І ось цю квітку пані Ліля вам показує, як робити в різних інтерпретаціях, да? Різними техніками. І оце якраз такий тренажер, да? От як ми ходимо в спортзал, да, для того, щоб там натренувати собі м'язи. От рахуйте, що це як такий тренажер, да, але для того, щоб зробити механічними свої рухи. От навіть от котячкою, як розповідала пані Лілія, да, щоб зробити напіввідбиточок. Пані Ліля. Так, дякую. І продовжимо далі. Слідуюча композиція, я трішки її зараз збільшу. На полотні, мені здається, що це полотно дуже гарно і підступили, і зробили окантовочку, да, бігунцями, і кути гарно, і дуже задекорована гарно пташечка, такі елементи, і досить приємні і кольорова гама. Є ще там трошки грубуваті якісь елементи, трошки, можливо, так не вдалося, не вистачає такого, знаєте, тут кутики нас вільні, і трошки ніби так, як пряма лінія у цього бутончика із листочками. От я б ще додала такого маленьких листочків під низу, щоб трошки його закруглити, трошки заповнити і так, трошки недомальований цей бутончик. Такий момент. Може бути і так, тобто це не обов'язково так. Гарні такі зернятка, ягідки. Дивіться, трошки не вистачає пластичності. От ця гілячка, вона має трошки мати рух, так повернута. Ось у вас петушинки ці повернуті, а ця гілячка трошки рівно. Трошки, просто зверніть на це увагу, і в слідуючих роботах ви бистро виправите такі маленькі. Дуже гарно, дуже красиво, подивіться, на мазочок. Мені боргозинкою протягнутий, і такий красивий світ прямо світиться. Я думаю, що це рогозинка. Можливо, пензлики, фарби такі. Все залежить і від полотна, і від фарби, якості фарби, і від пензликів, інструменту. Все це має свою вагу в завершальній роботі. Тобто, і це все видно. Дуже цікавий, дивіться, такий елемент декорації, стилізування, да, там такої квіточки з такими, таке цікаве, таке оригінально продумано. Композиція теж гарно продумана, і розміщення, все гарне. І працюйте, вдосконалюйтеся, і вже виставляйте, продавайте свої роботи. Гарна робота. Так, слідуюча робота. І я її двічі, бачите, зберегла собі. Ми вже робили на початку аналізу, я вже робила аналіз цієї роботи, так що іду далі. Дуже гарна робота, професійна. Мені здається, що це можливо навіть олійні фарби. Гарно підготовлена доска, темна, дуже яскраві, красиві кольори, гарне поєднання, підбір кольорів, тобто на дереві досить важко. Але за рахунок, що дерево тоноване, можливо, а можливо там дуб, не знаю, може таке, можливо, мені ніби воно затоноване, да, там, чи бейц, чи підфарбували трошки, але видно структуру. І гарно підсилюються ваші кольори, ваші елементи прямо світяться на такій поверхні. І гарно загрунтували, тому що не придерешся до мазочка, гарно протягнутий, і петушинки, і всі елементи, і мазочки. Тобто, дуже гарно. Соковита, кольорова така, і в композиції, і в техніці виконання. Це вже майстер.
Ну, от дівчатка підтримують тут в чаті, яка гарна робота. Да. Так, це вже майстерна робота і професійна. От, слідуюче, теж на полотні, тобто, коли дивіться, да, відступили рамку, я буду на цій роботі вам показувати приклади, як треба і до якого рівня потрібно стремитися. Тобто полотно, коли робота на полотні, вона вже стає більш такою серйозною і має вагомий такий внесок. Відступили від рамочки, витримані, все, має простір ця робота. От, рух у ній гарний, гарна кольорова гама, дуже стримана і при тому і багата. Тобто, бачите, такою вибрались. От, єдине, що це не зауваження, це знову таки, як моя пропозиція. В одному елементі він як акцент, цей жовтий лимонний колір, тут його трішечки по всій роботі, так трішечки він прямо об'єднує і так гармонійно все прямо вплітається, а на цій квітці його дуже багато. Верніше, його не багато, але він весь, кожен мазок жовтого кольору, всі одинакові. Не хватає пів квіточки, перехідного мазочка, там вмочити пензлик якийсь відтіночок коричневий чи такий більш тепліший помаранчевий, а пів квітки чистий, жовтий. І робота стане набагато, я б не сказала, що краще, ні, цікавішою. Знаєте, так, бо кожен мазок чистий, колір жовтий, тобто без перехідного мазочка. От, і його забагато для однієї квітки в чистому кольорі. Половинку ми беремо, малюємо із перехідним мазочком, а половинку, або, наприклад, зверху починаємо, як я роблю, починаю там з перехідного мазочка, щоб було два кольори. Тут провела і тут провела. І слідуючий мазочок вмокаю все менше і менше в перехідний мазочок. І в мене плавно кожен мазочок до чистого кольору. І тут буквально там 5-6 мазочків верхніх пелюсток в мене в чистому кольорі. І знову плавний перехід йде до мазочків. Така робота, така квітка набагато просто цікавіша. От, спробуйте. Ну, така маленька ідея. І, до речі, цю техніку можна примінити і до цих квітів. Тобто вони всі у нас одинакового відтінку, одинаково виконані технічно. Якщо, наприклад, да, вводимо за рахунок кольору перспективу, низ квіточки в нас темніший із перехідним мазочком, а верх без перехідного мазочка. От, там чистий такий бежевий колір. От, буде набагато цікавіше просто. Пані Світлана ось запитує, але не зрозуміло, пані Світлана, до якої роботи ви наразі ставите запитання, тому що інтернет зазвичай трішечки запізнюється. Де писати ім'я на таких точках? От, напевно, до цієї, ні, до попередньої, ні, не ця, пані Ліля. Думаю, або ось ця мальовка, або попередня. Але я думаю, що пані Світлана наразі напише нам, або якщо... Да, хай уточнить, і я повернуся. Да. Або зробіть скріншот і запитайте в особистих повідомленнях, бо не зрозуміло саме про що ви запитуєте, про яку роботу, не зрозуміло, вибачте. Так, можете надіслати мені потім в особисті, я вам дам відповідь, підскажу, розкажу все. Так. Слідуюча робота. Теж робота мальовка, практична робота, де ми вдосконалюємо, набираємо навиків. І перше моє таке зауваження, не використовуйте чорний колір, хай він буде коричневий, холодний. Тобто, знаєте, я в цих випадках, він здається, що чорний, тут я бачу, що це чорний колір. Хоча, може, коричневий, такий темний. От, щоб навіть я не могла придертись, що це чорний. Там, робіть його з відтінком. Я змішую там червоний і зелений, він дає такий коричневий відтінок. Там фіолетовий і зелений, і фіолетовий і помаранчевий теж дає гарний такий темний і глибокий, але його видно, що це не чорний колір. Тобто не прописуйте чорні кольори. Буває, що приміняють майстри в якихось роботах, як задумка. Це як окрема така ідея, інтерпретація. От. І ми ж відомим майстрам дозволяємо, хіба ж ми зможемо зауваження зробити там великим майстрам. От, коли ви навчаєтеся, це не прийнято. Тобто чорний колір не використовується ні в петушинках, ні цього. Щоб ви знали це правило. От, хоча інколи він
такі присутні у роботах майстрів. Тому не можу сказати, що ні, так не робіть ніколи. Робіть і але щоб коли ми навчаємося і передаємо, саме несемо сенс петриківського навчання і в виконанні, то він не присутній, його немає. Ну, пані Ліля наразі говорить про автентичний петриківський Так, розпис, тому що насправді в нас акцент в академії на автентичний петриківський розпис, тому що на початку потрібно дізнатися азів, дізнатися, як правильно малювати елементи, які кольори використовувати. Потім вже ви вправі створювати свої авторські роботи і робити декоративні роботи, і додавати там фарби, які вже ви будете вважати за потрібним. Да. Так. А щодо виконання, щодо композиції, все у вас продумано, все грамотно, все витримано, чиста робота, охайна, стильна. Тут немає, просто працюємо, вдосконалюємося далі. Цікаве запитання, пані Ліля, вибачте, я хочу його прочитати, вже вибачте, що я вас перебиваю. За підписи робіт дуже цікаво почути докладніші рекомендації. Як це красиво зробити? Бо мені, коли ще починала, хтось сказав, що на розписах для виставок не бажано взагалі підписувати роботи. До речі, це така ємка тема, і ми можемо навіть ефір провести, але, пані Ліля, ви зробіть відповідь, і ми підготуємо, мабуть, що ефір саме на цю тему. Добре, я підготую, вам покажу роботи майстрів, як підписувати, як красиво, як знайти свій підпис, стиль підписування, грамотно і оригінально. Перше, я таке чую, що роботи не підписують, там для виставок. Ні, ваша робота. Як же її оцінити? Мене тоді питання, знаєте, таке, якщо вона напечатана, надрукована робота, а якщо ви скопірували її, тобто ваш підпис є, знаєте, візитівкою вашої роботи. Ідентифікації. Тобто обов'язково роботи мають підписані. Перегляньте всі роботи майстрів, навіть якась така замальовка незначна. Потім, коли не стало майстра, і він набув статусу великого майстра, і на його роботах навчаються, навіть незначна мальовка на папері, там одна квіточка і стоїть, хай там не підпис там некрасивий, а ініціали стоять, рік ініціали стоять. Він поставив там, той фамілія, а той, де він розписав, село Петриківка. Наприклад, якщо ви мешкаєте в Германії, ви цю роботу в Германії, тобто ви її в першу чергу для себе, не на виставку, не для когось. Тобто рік ви тоді були там, я для прикладу просто кажу, там в Іспанії, в Германії, в Франції, ви її там розписали, ви навчалися, і ініціали, тобто це обов'язково. Будь-яка робота має бути підписана. І ще два моменти є щодо підпису роботи. По-перше, без підпису робота вважається незавершеною. Розумієте? Це перше. А по-друге, якщо ви зробите публікацію в мережі інтернет і ваша робота не буде на лиці підписана, і вона буде шедевром, який потім хтось перемалює і присвоїть собі, ви не зможете, але важче буде довести, що це плагіат з вашої роботи. Розумієте? Так, я сказала. Ми зробимо окремо ефір на цю тему, бо це дуже цікава тема. Дякуємо вам ще раз за таке гарне запитання. Пані Ліля. Я здогадуюся, звідки така інформація, що не потрібно, коли йде робота на виставку, не потрібно її підписувати. Це такий рогатив шкільних робіт. Коли дітки малюють в школі,
Їм говориться, не підписуйте свої роботи, потім роботи йдуть на виставку і оформляється паспорту там від школи, тому що роботи посилаються, да, її малювала окрема учениця чи учень, вона має індивідуальність, але школи захищають честь школи, а не індивідуальності дитини. І тому є така, знаєте, така можливість, що не підписуйте роботи, щоб не дитина присвоїла першу, знаєте, заслугу, коли виграє якийсь конкурс, а школа, там, учбовий заклад. От можливо, в цьому плані, тому що я коли навчала діток, теж зверху була установа, роботи хай будуть не підписані. Оформляйте викладачі роботи своїх учнів паспорту. Тобто, ну там паспорту ми наклеювали, оформляли і печатали, хто виконав цю роботу. А сама робота не підписувалась. Можливо, це звідти інформація. З тих джерел. І от доброго вечора, а дату писати, а то вже за вашим бажанням. За бажанням, писати. Краще писати, бо ви самі собі будете знати потім, да, коли ви цю роботу створювали. От буквально да, мені недавно там в інтернеті пише, а в мене є твоя робота, знайома моя, та? Я зараз в Германії, і я взяла цю одну роботу з собою, вона гріє мені душу. Я, боже, яка робота, я її навіть не пам'ятаю. Кажу, питаю її, а який рік? А вона, ой, а рік не стоїть. І я сама така, бо чи ж я руку не поставила? Тобто я її не пам'ятаю, ту роботу. Ну, я її впізнала, я згадала вже, коли розглядала, а рік не стоїть, я не знаю, в якому році вона намалювала. Тобто ставте рік. Проходить час, і ми забуваємо ці моменти. Боже, пані Ліля, ви так сказали, це так приємно. Боже, коли людина, да, від'їжджаючи, бере з собою, да, роботу вашу, яка гріє, ну, це надзвичайно насправді. Так, мені стало приємно за вас, знаєте. Так, мені приємно. Так, але я також можу похвастатися, тому що я маю і зберігаю ці роботи, да, оригінальні від пані Лілії. От, і пані Ліля зробила такий чарівний сюрприз для мене на день народження, розписала мені плаття чорне, в якому я була саме в день народження. І ви знаєте, воно для мене найцінніше. От воно висить окремо, пані Ліля, от до якого ніхто не може доторкатися. От це цінно. От я вам також хотіла вам сказати так голосно, щоб всі почули. Щиро дякую вам, бо це надзвичайно приємно. Ви робите, ну, дуже велику справу. Дякую, розчулили мене. Тільки не плачте, не плачте. Приступлю, бо ще досить нас робіт, я хочу встигнути. Анна Булана, її ріст прямо на очах. Я знаю її перші роботи, як вона публікувала, як малювала в аналізах робіт, коли присилала, і зараз робота. Тобто я їх знаю, вона росте, вчиться разом з академією, зі мною, з групою. Тобто, ну, я впізнаю її роботи. І наскільки вона виросла, в який період, можливо рік, можливо менше, наскільки досконалі роботи, продумані композиції, авторські її вже композиції, вона сама їх будує, сама, вже рамка витримана, вже професійність, вже підлаковий розпис, тобто вже це виріб, а не просто мальовочка. От. Ну, це дуже приємно і радує. Нема, що кольорова гама, що композиція, тут і такої цікавої форми досточки. От, тому типу прямо по формі так вона і йшла, виконувала свою роботу, завертала, там якісь елементи повертала, бо такої форми досточка. Молодець, хвалю і горжуся і пишаюся вами. Слідуюча робота. Настільки витримана, смаком, схожа на, знаєте, хто Медяник так малює, я не знаю, тут нема автора. От,
Криволап, ну Криволап не прислала в нас сюди роботи, ну трошки схожі вона в такому такі стримані кольори, композиція, ідеально промальований кожний елемент, петушинки, зернинка до зернинка, ягідка до ягідки, так все чітко. От. Робота не завершена, ще видно олівчик. І, до речі, якщо не користуєтеся, користуйтесь на таких полотнах, навіть на таких досках, оцими ручками, потім немає ні затертого там гумочкою, ні якогось сліда, нічого. Феном підсушили, нагріли ручкою, вона зникла. І ніяко, настільки тоді чиста професійна робота. Тут як не підтирай, десь там видно буде, десь там залишиться той слід, його видно буде від того олівчика. Маленька така підказочка, і користуйтесь, нічого не залишиться. Я випробувала на всіх поверхнях, на дереві, на папері, навіть малювала, на тканині, тобто скрізь цей слід зникає, ручка зникає. Так, пані Ліля раніше розповідала про цю ручку, то ви, хто доєднався наразі, то ви зможете повернутися і дізнатися про цю ручку. Підтверджують, що медяник, ви були праві. Угу. Так, це або з її майстер-класу, кажуть. Да. Тобто ви... Можна лише таки похвалити. Я горжусь такими роботами, такими майстринями, які на очах зростають, розвиваються, досягають успіху. Це дуже приємно і надихає мене, і вас надихає. Ми не зря ми це все робимо. Воно має сенс. Так, слідуюча робота, дуже цікава робота. Я, як розглядала перед аналізом в голові, там, дивіться, прогрунтована, пофарбована, випадково, нарочно, продумано основа до полотна. Вона так цікаво, ці мазки, грубі мазки, повороти пензлика, чи ґрунтовки, чи лакування, чи фарби такої, можливо, така задумка була. Вони додають такої своєї, якоїсь такої своєї родзиночки до цієї роботи. І цей же ж колір поєднаний, да, у ці, вписаний цей же ж колір, але більш насичений, ці елементи, і дуже приємна кольорова гама, дуже цікаво, оригінально продумано, щоб пташечки, і композиція, і тут досить важка така, да, там якісь елементи, але в нас навантажений, і в той же час він легкий, тому що не кольоровий, там це декоративна така ваза, знаєте, як дерево таке. Ну, цікаво, дуже цікаво виконано. А за рахунок того, що петушинки, да, перекликаються, мотив такий всередині декоративної такої вази або стовбура, і тут же вони перекликаються, воно так об'єднує дуже гарно, дуже цікаво. От єдине, що мені прямо хочеться, я в таких випадках, я зараз підскажу вам, в нас велика і вже майстерно у вас гарно протягнута, дуже тоненька стебелинка. От. І навіть якби я не хотіла товстішу треба зробити, бо зараз переламається квіточка на такій стебелинці, я не можу, я автоматом тонесеньку провожу, я в таких випадках провожу дві поруч стебелинки, одна і ще одна. Вона тоді масивніше виглядає, такий манісінький прийом в таких роботах, композиціях. Я дві маленькі, тоненькі, зверніть увагу, є на відео, я часто таке виконую. От, і вона і підсилює, витримує навантаження, не така тоненька, і в тому не така ж груба, не така важка, тому що вона подвійна, ніби як світиться всередині. Знаєте, така раз-два, я їх протягую. І спробуйте, от, Сліпко Наталя, спробуй Наталю, і ти будеш приємно здивована і вражена, що так набагато цікавіше і краще. Так, слідуюча робота, теж, да, підписано, Сліпко Наталія, теж дуже гарна, такий сильний мазочок, впевнений, набита рука, викрутити, досить важко дівчаткам викрутити в руках пензлик, щоб вивернути цей мазочок, повернути, тобто це говорить про майстерність руки. От, трошки живописні в нас грона калина, тобто вона виглядає, вона стилізована, вона декоративно виконана, але вона виглядає дуже живописно, аж занадто живописно. Тобто треба трошечки більш декоративно, стилізовано виконати. Вона й виконана так, але вона так майстерно виконана,
що вона здалеку сприймається геть як живописна, ніби з натюрморта, ніби ви в акварелі виконуєте якусь роботу з натури, а не декорована. Тобто її треба більш сильніше задекорувати. Ну, не сильніше, а от змінити якось, вгадати, подумати, як над цим попрацювати, щоб вона була і така ж симпатична, красива, і при цьому, щоб ну, мене відразу що дуже живописна калинка. Тобто в декорації, це у нас декоративний розпис, ну, не то, що там недопустимо, ні. Допустимо все, ми можемо все, що оце, і воно дуже гарно, але ну, прислухайтесь до мене. От, і дивись, серединки, не видно чіткої серединки в маленьких квіточках, вони зливаються з фоном. Він жовтий і салатовий фон, різний колір, да, але здалеку сприйняття ніби це один колір і зливається, тобто нема чіткості. Я в таких випадках, я просто підказую, потім, коли тикнула тоненьким пензликом, отак, знаєте, ніби раз і підкреслила, або тикаємо темнішу, а потім зверху світлішу, і щоб по краях трішки залишався попередній колір, щоб ніби як обведений. Навпаки, оцеї живописності тут не вистачає. Тут її занадто, просто занадто у цих калинках, а тут трошки не вистачає. Ну, не чітко видно серединку нашої малесенької квіточки. От, але якщо такий задум, може бути і так. Тобто це не то, що там так, отак і інакше. Ні. Тут нема такого. Просто такі своє бачення, свій смак я вам. І я не хочу нав'язувати. Працюйте в своєму якомусь такому баченні, стилі. Просто інколи прислухайтеся і просто спробуйте. І так, і так. І тоді ви відчуєте, яка робота краще. Чи так, як я підказала, чи так, як ви малювали. От, і ви підете своїм шляхом. Просто інколи трошки експериментуйте, пробуйте різні такі прийоми. Це лише збагатить, не цей. Так, і слідуюча робота. Ось, це вже третя чи четверта. Теж знову дуже красива, дуже гарна ягодки, але вони живописні. Ну, прямо, ну, геть живі, як живі. Настільки живописно промальовані. Хоча я ж бачу, що це декоративно виконано все. От, а сприймаються дуже, дуже живі вони сприймаються. Уже у цій ягідки ні, вже нема такого відчуття, що вони там такі ці. Не вистачає і петушинок, трошки не дотягнуто. Це вже я придираюсь, вже до кожної. Протягнули листочок, і вони не дотягнуті, тобто, ну, трішечки. А щоб його дотягнути, треба попетушити кошачим пензликом і завернути, дотягнути до кінця, от, раз і з'єднати. От, прямо петушинок десь, тут гарний мазочок, такий структурний, і він об'ємний за рахунок масивності, впевненості і чіткості протягнення, що тут не потрібно, да, ці ніби прожилки, вони вже самі собою виникають. От, це дуже майстерно. А отут трішки не дотягнути. Отут треба так раз, два, так трошки з'єднали кошачим пензликом. І буде цікавіше набагато. Так, слідуюча робота. Дуже така прямо відчуття руху. Ну, це смачний такий у Наталі. Мазок масивний, впевнений, відпрацьований, а петушинкам не вистачає. Не вистачає оцих дрібних деталей, прожилки, петушиночки, недотягнуті, а мазок, ну, прямо ідеальний, композиція, і подача, і стилізація. От, а лише просто технічно трошечки не вистачає, трошки треба дописати. От вона ніби трошки, як на мене, як для Петриківського. Якщо ви її назвете там декоративний розпис, він може бути таким. Тобто, от, якщо Петриківським, він трошечки недопрацьований, не вистачає цих дрібних елементів саме в листочках, саме не дотягнути. Бачите, так, раз, і ніби незавершена композиція, незавершений елемент, недотягнутий, недопрацьований. Це якщо ми беремо Петриківський розпис. Якщо декоративний, може бути і так. Так, слідуюча робота. Ольги Стецюк, ну що тут? Професійна робота, чиста. Тут я навіть збільшила, думаю, ну може знайду щось, може олівчик залишився, може підмальовка десь, може десь щось. Нема нічого, нема зауважень ніяких. Нема до чого причепитися. Пані Ліля, може ви ковточок зробите Так, водички, бо ви, да? Я чую, що ви вже багатенько так поговорили, да? Передихнете трошки. Да? Друзі, а я хочу вам нагадати,
не нагадати, да, просто сказати, да, пані Ліля працює і проводить аналіз робіт, і насправді ну, приємно буде, якщо, як ви кажете, пані Ліля, по совісті і. Ага, добре. Напевно, По можливості і совісті. да, по можливості і совісті, якщо ну, от у вас є таке бажання, да, і серце ну, так, збільшується від того, що ви почули гарні поради, да, от, то буде приємно, якщо ви просто віддячите пані Лілю, да, і вверху в аккаунті Open Art Academy там є посилання, куди ви можете надіслати Комплімент. комплімент, да, да. І це насправді ну, приємно. Да. Тобто посилання є в шапці профілю Open Art Academy, і ви можете таким чином зробити, да, висловити свої слова подяки. Пані Ліля. Так, і слідуюча робота. Жодного зауваження, тут тільки захоплення, милування, професіоналізмом, витонченості, чистотою роботи, подачею, всім абсолютно. Що фотографія, що обрамлення, що подача, готові роботи в рамці, що виконання, ну, бездоганне. От. І слідуюча робота теж. Ну, тобто настільки вона робота нескладна, проста, з смаком, оформлена красиво, чисто виконана. Тобто і вона вже має такий дуже цікавий для інтер'єра вигляд. Тобто там невелика, а маленька. Тобто це ж видно, що манісінька робота. От, настільки професійно, що таку роботу кожен захоче придбати, повісити, прикрасити свою оселю. Тому що вона професійна, гарна робота. І ця так само, да? І в різних кольорах, тепла, насичена, стримані такі рожево холоднуваті кольори, в блакитних, холодних кольорах дуже такі цікаві елементи. Я збільшу, подивіться, да, дівчатка, там ідея виконання, чи то цибулинки, чи то там бутончика, а сама стилізація. Дивіться підпис, да? Звертайте увагу. Дивіться, як цікаво продумано в стебелинках ім'я, фамілія, рік, і ще, можливо, якийсь там завиточок, ініціал там особистий. Бачите, як красиво продумано підпис роботи. Тут так. Тобто, бачите, ну, смаком дуже продумано, що тут, що в цій роботі. От. Майстри часто підписують, отак, знаєте, отут залишають місце, і отак зверху по стебельцю, де починається робота, отак ще підписують. Так, раз. От. Просто звертайте увагу, як підписують майстри. Що отак красиво, що отак красиво, що отак було б красиво, так зверху, але тут було пустувато. І Ольга навіть, бачите, просто підкреслила, дала таку чіткість, та лінія, ну, от, вона тут проведена. А тут взагалі вписала у саму композицію, як вона як доповнююча, вона таким дуже гарно. От, Аня Булана теж такої ж форми досточка, як попередня. От, і ця досточка така, ну, така досточка, яку ми знаходимо, і я така була, ну, я ж говорю, що малювала на всьому. Дуже мені подобається, подгляньте, які, да, незабудочки, і вони вже з двох відтінків, вони підсвічують оцей світліший колір, який зверху протиканий, вона прямо світиться, вони бачите, які такі смачнесенькі. От, цей же ж прийом можна і в таких білих квіточках, тобто, коли ви мазочок зробили, підсохла, а потім берете білий і на кінчик ніжний якийсь відтінок. Можна блакитний, можна 2 пелюсточки, 3, а 2 залишити нетронутими. Зверху ще раз протягнути мазочок і вже трошки з перехідним мазочком. Ну, просто тако спробуй і побачиш. Отак, як тут виконано. От, протягнула один мазочок. От, саме на дереві, коли ми малюємо, ця техніка і дуже така допомагає оформити і підкреслити роботу. І ти ще один мазочок підтягнула. От хочеться і в цих же ж білих квіточках цю ж техніку примінити. Гарна досочка, гарна робота. Так, о, дивіться, да? Підписи красиво. Раз, там і оформила теж.
Гарна така робота, багата, цікава, насичена. От, але не занадто. Тобто, ну, мені подобається і масивність, і композиція, і оці детальки, вони просто ніби як заповнюють простір. Можливо, їх в першу чергу і здається, що їх забагато, але вони легші. Тобто у нас основний акцент у виконанні оці бутони, цибулинки, центральна квітка, а це все доповнююче, воно заповнюється і іншим кольором, не таке важке, не таке навантаження. Просто заповнюєте, і воно, якби ви по іншій кольоровій гамі було виконано оці всі елементи, я б сказала, що забагато, занадто дрібних елементів. А в даній роботі ні. У нас основний акцент теплі квіти, які привертають увагу, а всі ці детальки, вони уходять на задній план і не заважають сприйняттю основної роботи, основних елементів. От, грамотно, можливо, інтуїтивно. Наша інтуїція дуже гарно працює в таких, і це внутрішнє таке відчуття. Отак зроблю. Навіть коли немає базових знань, інтуїція вам завжди правильно підкаже. І вона працює. Ну, і у когось сильніше працює, у когось трошки слабше, але в процесі, коли ви малюєте, ви її розвиваєте. Ну, творчість – це єдиний момент пожити по-людськи, втілити якісь свої, відволіктися і відчути радість творчества, від творчества, від процесу, від створення. Слідуюча робота просто мальовочка, практична, відпрацювання, гарна, детальки, гарні промальовані, тендітні, чисто, чітко, деякі трошки елементи трошки не в ту сторону. Ось дивіться, да, там цей елемент. Тут нас повернула гіллячка з квіткою, нахилилася. А оця стебелинка, вона, по-перше, вона не дотягнута. Звідки вона йде? Отак можна було її провести, якщо вона йде сюди. І вона трошки повернута не в ту сторону. Тобто я б її намалювала, наприклад, із квіточки. Отакого вона в мене йшла б, та, отут, і тут ще одна якась детальку, да, де ще, отут не домальовано, от не вистачає, отут треба протягнути ще, довести її. От, і заповнилось би тут простір, і було б чітко видно, що вона не одірвана, не висить повітрячку. От. Тут теж ось у нас іде стебелинка, а звідки йдуть у нас ці додаткові елементи? Тобто, як вони з квітки, це продовження квітки. Треба ж продумати, ось основна стебелинка, навіть коли вони в пучок, поруч вона йде і виходить ось сюди. Тобто тоді направлення, коли вона йде від основної стебелинки, вона виходить звідси. Вона вже буде повернута не сюди, а буде повернута, вона трошки нижча, буде опущена, і тоді вона буде вписуватися в направлення основного направлення букету. І так само ця стебелинка, тобто ось вона йде звідси, і ось сюди повертає так трошки, то я сильно загнула туди. Тобто логіку ще включайте, логічне мислення, коли оце домальовуємо, додаємо якісь елементи, листочки, петушинки. Дивіться, який красивий блокнот, який сувенірна яка робота, і отак вона вже, ну, такі виконання досить повторюються, але навіть не зважаючи на це, ну, можливо, я бачила, можливо, ви надихнулися якоїсь роботи, а виконали по-своєму. Ну, і навіть я використовую, да, якісь там ідеї подання. Тут немає нічого такого зазорного. Ну, отак уже сам готовий сам виріб. Він гарно дивиться, гарна поверхня, гарно чисто виконано, чітко по контурі нашого тризубця, гарно розкладені кольори. Але технічно, ну, ще треба напрацювати. Не вистачає петушиночок, там, да, якісь деталі домальовані, перехідного мазочка хочеться, хоч трішечки десь хочеться, бо в квіточках є, наприклад, да, в бутонах перехідний мазочок, а ось в цибулинці в цій немає, там, у листочках великих теж нема, тож хочеться або прожилочку якусь протягнути, трошки ускладнити, наповнити вашу роботу такими складними, більш такими професійними елементами. Хоча отак сприймається дуже цікаво і гарно, тобто не потрібно нічого. Але ж я ж хочу, щоб ви росли, далі ще були більш ідеальні ваші роботи. Коли збільшую, то бачу, ну проситься щось, якісь детальки, якісь домалювати, додати, вдосконалити свою роботу.
Слідуюча робота, теж не дуже вона професійна. Видно, що початківець уже в рамочку витримані поля, в рамочку, і вона вже гарна, вона вже цікава робота, вона вже гарна. Тобто витримання рамки, оформлення роботи додає статусу вашій роботі, додає ваги вашій роботі. Тобто, якби на клаптику паперу не таке було б сприйняття, а коли ви її під скло, під рамочку, та витримали розмір, не впирається нікуди, не обрізане ніякий елемент. Дивіться, підпису не вистачає, бачите? Навіть якщо десь трошки не вдосконалені, не це якісь елементи, там не вистачає петушинок, не така вона чітка, ця стебелиночка, вона буде у вас з часом, у вас є куди рости, у вас є куди розвивати яких цікавий елемент декорування. Ви це навіть без мене, без моїх підказок, ви вдосконалите, напрацюєте. А вже ви витримуєте основних принципів в подачі роботі, в рамочці, і вона вже набагато на 2-3 бала вище. Тобто, якби я оцінювала, ставила вам оцінки, як в школі, за рахунок витримки, чистоти і рамки, я б збільшила оцінку на 1,5 бала у вашій роботі за подачу. Так, слідуюча робота теж невелика мальовочка, дуже цікаво. Не часто і я, і дівчатка виконуємо ці елементи петушинок, завиточки такі цікаві. Хоч є цілий пласт такий майстрів і сучасних, і минулих, що прямо роблять це як своїм стилем, почерком, і всі роботи в таких завиточках. Дуже цікаві роботи. Працюйте над цим. Але дивіться, ви зробили 2 завиточка, і вони в нас дуже самотні, не вистачає листочків, прямо проситься раз листочок, а тут зернятко. Ніби як кущик виходить і трошки підсилити початок цих елементів. Отут пустувато, раз один зернятко. Оця стебелинка, як бутончик гарний, а продовження зверху йде і трошки в сторону пішло. Оцей бутончик я б тако вивела поруч і так завернула. Було більше пластичності. Я прямо зараз підкажу по окремих деталях, і в слідуючій роботі ваша робота буде більш вдосконалена. Оцей листочок великий, а це зернятко маленьке, а бутон великий, його треба підсилити. Оце зернятко, або тут листочок намалювати, або подвійне зернятко, як горішок, раз трошки збільшити і підсилити низ. І тут не буде такої пустоти. Оцей елемент прямо виходить туди. Може він виходить, але його треба малювати меншим і легшим за сам бутон, тому що в нас перевага, щоб це був бутон, а це доповнення. А тут воно майже таке рівносильне по вазі. Отакої величини я б додала десь сюди, повернула такий елемент, а тут меншенький намалювала. Або взагалі зверху там нічого не малювала. Так, де ще підказати? Один дуже листочок, дуже самотній. Не малюйте одненького, що тут. Можливо, такий задум, але хочеться квітка велика, а цей додатковий елемент дуже маленький. Або ширший, більший цей листочок, там такий, що виходить, може бути так. Або самотнього такого не малюйте. Малюйте 2 або 3, і як кущиком, щоб вони виходили. І ще такий момент. Велика квітка, 2 великих листочка, гарно, все продумано. А потім дуже довгий в нас низ, і він як пустувати, тут не вистачає. Або треба великий бутон додатковий, або тут багато листя, або цю стебелинку продовження коротше робити. Тобто от нижче не потрібно було малювати. Робота мала починатися з цього місця. І внизу не треба, і все, тоді вона зовсім інша. Тобто 2 листочка і квітка, і все. Тобто раз, і закінчуємо, не продовжуємо її. Тобто там залишня, або воно пустувати і збільшувати, треба нарощувати композицію, або прибрати, і отак починається наша робота, композиція. Як багато цікавих нюансів. Пані Ліля, у вас там ще забагато робіт? У нас вже... 5. Добре. 5, і вони досить гарно виконані, тому я безстресенько їх пройду. Дуже красивий, цікавий виконана робота, і я завжди роблю зауваження. Коли ми малюємо на білому фоні, на кінчик пензлика для перехідного мазка, беріть темніший колір. А коли ми малюємо навпаки на
темному кольорі ми беремо основний колір на пензлик темніший, насичений, наприклад, да, там червоний, а на кінчик жовтий. Тут трошки бежевий колір нашого фона, і за рахунок, що відтіняє, і вибрали білесенький, от щоб на білому папері воно ніби були, знаєте, перервані оці мазки. А за рахунок того, що трошки тонований папір, дуже красиво і дуже оригінально виходить. Тобто раз і вгадали маленький нюанс, маленький відтінок, і вже цей мазок із білим кінчиком, він вже дивиться, він вже сприймається на цій роботі. От. Ну, малесеньке, тут у нас синя калинка, червоні ягоди, треба було зробити такі рожеві, ніжні і калинку. І у вас би вже перекликалися, тут теплий колір, і тут теплий, і 3 кольори холодного, і вже по композиції було б набагато цікавіше. І ще маленький нюанс, верхня квіточка велика, а ці бутони маленькі. Треба урівноважити. За рахунок можна або листя заповнюємо, тут 1, 2, 3 листочка. І тут є простір, є місце, щоб намалювати їх більше. І вони б уже, тут одна квітка, а тут 2 важчих. От, і вони б вже підтримували рівновагу. Тобто отак трішечки вона збільшити її трішки цю і цю. І була б набагато більш урівноважена ваша, навіть така малесенька мальовочка, композиція. Слідуюча робота Ганни Сидорчук, всі її роботи, в неї є свій почерк, свій стиль, манера написання, такий наївний внутрішній світ в її роботах. Всі роботи одинакові, не одинакові, а в одному стилі я маю на виду. Композиції продумують. Вибачаюсь. Бувають якісь моменти трошечки не продумані, я їй підказую, вона відразу вона так уміло виправляє. Можливо, б я навіть так не вписала там колосочок, кажу, тут не вистачає колосочка, трошки обіграйте, трошечки додайте. Дивлюсь, присилає роботу, навіть не присилала в інтернеті, я побачила. Вона так уміло його, ну ніби знову другу роботу намалювала, а не домалювала. Тобто таке було відчуття, так майстерно домалювала, дописала, додала елементи, які я робила, зауваження, ну, підказувала додати, що це було, виглядало так, ніби ця робота і спочатку самого була ідеально промальована, продумана. Що вони вписані, зовсім не було помітно. Дуже професійно. Молодець. Зробіть ковточок водички, а я зачитаю, пані Ліля, тут що вам написали, слова подяки. Дякую щиро вам, дівчатка, за серденьки, да, за підтримку і за вогники, бо, Ліля, ви говорите, не звертаєте увагу, ну, можливо, не бачите, то я хочу вам сказати, що серденьки не переставали, не зупинялися, летіли, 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 і дякую вам. Зачитую, дякую, да, пишуть багато слів подяки за аналіз робіт. Дякую, дуже приємно почути ваші поради. Це Наталя, я можу помилитися, ну так, некоректно, можливо, тому що ніки завжди, ну так, важко читати. Наташа Слєпко. Так, да, але ну, я просто хотіла, щоб вона почула. Так, далі ще трошечки видихайте, пані Ліля, бо ну, ви вже так наговорилися. Так, пані Світлана, Світкольга. Дуже дякую. Сама собі не вірю, що ви так позитивно оцінюєте мої роботи. Дякую. Ви надихаєте на подальші роботи. Ну, це чудово. Це насправді дуже гарний зворотній зв'язочок для пані Лілі і для Open Art Академії, тому що ми працюємо для вас і дуже пишаємося, коли бачимо ваші роботи і бачимо ваш зріст, а ми спостерігаємо за цим. От, тому щиро дякуємо. Стецюк Ольга, вибачте. Ну, от завжди дуже важко прочитати вдало, да, ніки в інстаграмі, тому
да, могла якось не так прочитати. От, і пані Ліля, передаю вам слово. Так, так. І я хочу звернути і дівчаток, і гляньте, яке красиве стилізування і декорування квітів, які нові бачення. І я таких квітів не бачила серед майстрів, і ні минулих, ні сучасних. Яке цікаве інтерпретація і подача. Це називається стилізування і декорування, да, елементів і квітів. Тобто своє бачення, свій стиль, свій почерк. Дуже красиві квіти, дуже повні такі павичі. Так, і слідуюча робота теж рогозинкою майстерно володієте. І пальчик, і рогозинка. Наскільки як багато задіяно інструментів у виконанні, і котячий пензлик, і мазочок. Тобто наскільки багато ваше технічне виконання ваших робіт. І в одній роботі пальчик, ягідка, рогозинка, котячий пензлик, продряпування, відбиток, да? І наскільки це цікаво і гарно сприймається. І остання робота, погляньте, яка тендітна, Омелич Таня, не знаю, я, можливо, помиляюся. Дуже смачненька, дуже тендітна. Щодо виконання, композиції, по кольорах, жодного зауваження. І полотно, і на підрамнику, я бачу, там стоїть мольберт, підтримує, і підкреслила усе, і смаком витримано. Дуже професійно, дуже гарна робота. І це остання наша робота. Так, дуже, І це дуже остання наша робота, да. І- Пані і- Ліля, так. година і 40 хвилин. Це я вам сказала, це, от бачите, наскільки пані Ліля за вас переживає і хоче кожному з вас донести, да, саме, ну, саме зробити аналіз робіт і донести моменти, як писати, да, дати вам пораду, да, поділитися з вами своїм досвідом, тому що пані Ліля ще з минулого століття, да, сторіччя малює петриківський розпис, вона навчалася в Петриківці, вона кожен день малювала в Петриківському училищі ще тоді, да, називався він так. От, пані Ліля кожен день малює, кожен день, вона має великий досвід. І да, я попросила, кажу, пані Ліля, будь ласка, не беріть дуже багато робіт, бо важко потім цей зберігається ефір. От, але ж от настільки закрийте вуха, пані Ліля, от настільки з великим серцем людина, да, що вона хоче донести вам всім, вона бажає, щоб ви зростали. І ми від щирого серця бажаємо, щоб ви зростали, щоб ви вдосконалювали свої вміння, щоб ви вдосконалювали свої мазочки, щоб ви створювали свої авторські роботи і отримували задоволення від того, що ви створюєте. От, і щоб, окрім того, що ви це створюєте, да, що ви отримуєте задоволення від щирого серця, бажаємо вам і реалізації. От, щиро дякую, пані Ліля, за ваш час, натхнення для всіх нас. Хочу запитати, а буде цей розбір у записі? Так, буде, пані Маринка, буде у записі. От наразі ми вже завершуємо і будемо записувати ефір, і він залишиться в записі в аккаунті. Ще раз. Щиро дякуємо вам всім, що ви були з нами. Пані Ліля, як завжди, кладізь порад, передивляйтеся і не один раз, тому що це, знову ж таки, це досвід у вашу скарбничку. Пані Ліля, дякую вам. Дякую. До Малюйте, вдосконалюйтесь, бо ви того варті. Так, да, до побачення. Щиро дякуємо вам.